Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Політика ЮА продовжує наш ефір. Ми будемо піднімати питання енергобезпеки. Гостем нашого ефіру є експерт з енергетичних питань Валентин Землянський. Пане Валентине, рада бачити вас у нашій студії. Ну, от, власне, з приводу енергетичних питань, давайте розпочнемо те, що на сьогодні найближче цікавить українців. Це все ж таки тарифна політика, якою можуть бути ціни на газ найближчим часом, на електроенергію. От, власне, деякі експерти не виключають, що тарифи на гарячу воду і опалення до кінця року можуть зрости на 35%. А уже наступні два роки, у 2022 році, 2023 році і 2024 будуть зростати на 5% щорічно. Ну, це не просто експерти, це в уряді заявили, якщо я не помиляюсь. Тобто це вже офіційна заява була з боку уряду. А як це буде відбуватися, сказати зараз складно. Ну, на що ми очікуємо? Ми очікуємо на постанову уряду стосовно тарифів на електричну енергію. Тобто пан Галущенко вже в парламенті заявив про це минулої п'ятниці. Тобто поки що не зрозуміло, які цифри. Ну, тобто, ну, на сьогодні залишається, дивіться, 1,60 гривна 68. Тобто є, лишається нічний тариф ще от 90 копійок. Ну, тобто він каже про те, що буде повернуто. Пільговий тариф, ну, цифри просто невідомі, зараз говорити достатньо складно. Ну, пільговий складно, тариф нижче, ніж гривна 68, він не спуститься, правильно? Ну, от тут я не готовий, тобто можна дискутувати, коли буде документ на руках, і, ну, буде зрозуміло, які цифри в цьому документі. Що стосується газу, поки у нас діє річний тариф, тобто річний контракт, який згідно з постановою, там дуже такий ціновий коридор у нас виходить в цьому річному тарифі. А тут, дивлячись, які постачальники? А тут, на жаль, в залежності, ну, да, в залежності від постачальника, тому що було укладено контракт між Нафтогазом і компанією «Єенергія» пана Фірташа, ну, тобто це головний такий оптовий постачальник для регіональних газових компаній, вони утримують 7,99. 7,96 утримує НАК «Нафтогаз України», 7,99 утримують певна кількість регіональних компаній, всі інші, ну, прикладом, той самий «Київгаз», да, там вище, от у «Київгаза» 8,70. Мені платіжка приходила, я, чесно кажучи, так здивувався трохи. Є ще більше. Ну, це ми з вами говоримо суто про ціну газу без розподілу, тобто ще розподіл гривна 79. Але дивіться, якщо говорити про формування ціни на газ, да, це річний, в принципі, тариф, але в Європі є інформація про те, що там зросли ціни на газ. А вони, цей період. Вони просто не впали. Вони не просто зросли, вони не впали. Ну, тобто, як відбувається взагалі на... Ми ж підв'язані до цих європейських цін? На Європу, на жаль. Вони на нас впливають, на жаль, так? Вони впливають. Тобто, ну, ми бачили це по заявам НАК «Нафтогаз України», який на липень місячний тариф, ну, тобто, хто там помісячно, от, були такі герої, чесно вам кажучи, які перейшли з річного контракту на місячний, от він заявив про 11,94, 12 гривень. Закупами. Тобто це вплив саме європейських цін. Тобто там взагалі влітку відбувалося падіння. Ну, цього, да, не відбулося. Да, зазвичай. Цього не відбулося в цьому році. Декілька факторів, ну, є причини для цього. Перш за все, холодна це... зима? Холодна зима, згадаю, це спустошені сховища газу європейські, вони заповнюються, це притримання, скажімо так, ну, тобто на межі фолу «Газпромом» обсягів газу, які постачаються до Європи, ну, тобто на мінімальних рівнях контракту. Для того, щоб ціна не падала. Ну, тобто, бізнес і нафтогазові компанії, європейські також, ну, вони ж теж в цьому зацікавлені, вони відігрують ці карантинні заходи, які були в минулому році, низьку ціну, пам'ятаєте, там вона доходила до 100 доларів за 1000 кубічних метрів в минулому сезоні. А зараз от ми бачимо 375, остання цифра на європейських біржах, це доларів за 1000 кубічних метрів. Це була ціна, от, яку зафіксовано було, і вона, ну, дивіться, якщо у нас прогноз поки що негативний. Пане Валентин, якщо у нас стоїть річна ціна, вона ж не має підніматися протягом? Я дуже сподіваюся, що НАК не перегляне цей контракт і взагалі не буде переглядати ці річні умови, тому що от заяви з боку Міністерства енергетики, представників Міністерства енергетики з приводу того, що там умови можуть змінитися в залежності, ну, там згадують «Північний потік-2», «Транзит», але так потихесенько починають натякати, ну, і заява уряду до того ж, вже безпосередньо, що ціни і тарифи на газ можуть зрости, тому от я, чесно кажучи, так з обережністю ставлюсь до прогнозів стосовно того, чи збережеться річний контракт. Дуже хотілося б сподіватися, що він збережеться. У нас там є просто багато інших проблем стосовно підготовки до опалювального сезону з підприємствами комунальної енергетики, тобто з заборгованістю. Оці проблеми потрібно зараз вирішувати. З тією ж самою газотранспортною системою, так,
про що каже пана пані Зеркалі, це дійсно є певною проблемою. Тобто ціна поки що фіксована і тримається. Будемо сподіватися, що воно так і лишиться. Це знову ж таки, якщо ти підписався на річний контракт. А у нас автоматично це вийшло. Тобто ми з вами, як споживачі, нас автоматично перевели на річний контракт. Ми з вами на річному контракті без варіантів. Тобто далі ви можете вже вибирати. Ну, прикладом, там от пропонують деякі компанії такий варіант, як рівномірний платіж. Тобто, щоб не сплачувати взимку, а можна сплачувати там протягом всього року. Ну, як ми сплачуємо за розподіл, так само сплачувати за споживання, тому що, ну, якщо велике домогосподарство, ви знаєте свій приблизно, скільки ви споживаєте газу, своє споживання, і ви можете розрахувати, вам розрахують, у вас автоматично на сайті, тобто за минулий рік береться обсяг, і там, де буде переплата або недоплата, там потім перерахують, але ви не навантажуєте власний бюджет, бюджет власного домогосподарства, суто взимку, там, а влітку сплачуєте там за куб, за два. Ну, теж варіанти, це непогано. Пане Валентине, ми згадували про постачальників, що в деяких постачальників ціни відрізняються, да? Найнижче 17,99, а є там до 11, по-моєму. І до 13 доходу. І навіть до 13, ого. Так от, остання інформація, Нафтогаз блокує видання ліцензій новим постачальникам газу. Ну, у нас ліцензії видає НКРКП, а не Нафтогаз. Наскільки? Він може не надавати номінації газу. Це інша історія. От тут виникає проблема, тому що якщо ви імпортуєте, ну, тобто закуповуєте за європейською ціною, у вас ціна нижче 12 не буде. І будете пропонувати. От це, до речі, проблема, то що, те, що я казав з підприємствами комунальної енергетики, тому що для них зараз, якщо піти від Нафтогазу, там шукати постачальника, то виходити на 12 гривень за кубометр. Тоді скільки може населення собі, коштувати та вода собі, тоді, тоді про що кажуть, от деякі експерти, до речі, кажуть такі алярмісти, вони кажуть про те, що тарифи на гарячу воду, тепло можуть вдвічі зрости, як варіант. Ну, тобто, не виключена така ситуація, тому зараз дуже обережно з боку уряду і з боку НАК «Нафтогаз України» треба підходити саме до ціни газу, тому що від цього залежить не тільки споживання газу домогосподарствами, але ще й проходження опалювального сезону і взагалі фінансова ситуація на ринку комунальних, вже не енергетичних, а комунальних послуг. Пане Валентине, але про підготовку до опалювального сезону треба вже говорити, вже вести мову, наскільки я розумію, зараз у літній період часу. Ну, я сподіваюся, що парламент у нас попрацює. 3805-Д опрацьовується зараз після першого читання. Питання реструктуризації заборгованості питання тепловиків і водоканалів. Да, 68, якщо я не помиляюсь, мільярдів гривень. Це дуже, дуже суттєва сума. Я так розумію, що цей закон покликаний в тому числі вирішити питання того меморандуму, який було укладено між урядом та місцевою асоціацією міст і місцевою владою стосовно погашення різниці в тарифі. Тому що чому вона виникла? Коли громадяни... Кажуть, це абсолютно штучні борги. Побутові... Там і штучні є. Окрім цього, є штучні борги, але ці борги виникли яким чином? Громадянам газ продавався по 6,99, ми пам'ятаємо, у січні. Січень, лютий, березень, квітень. 4 місяці. А теплокомуненерго споживали його за ринковою ціною. Там понад 8 гривень. Оцю різницю мали компенсувати. От, згідно з цього меморандуму, але він же ж не має юридичної сили і потрібно, говорили про те, там прописано, що буде розроблено механізм для вирішення цієї проблеми, тому дійсно певною мірою ці борги виникли штучно. І от наскільки я розумію, так довго розробляли цей механізм, щоб зібралися такі борги? А ви розумієте, там ще в минулому році, ми ж з вами говорили навіть про це, був законопроект, який Кучеренко, Арахамія подавали, 38201, покликаний так само вирішити питання заборгованості, а тут ще наклалося, тоді ж його не прийняли, він навіть не розглядали, а тут ще додалося і оця ситуація, яка виникла вже цієї зими. Так що от, будемо сподіватися, що парламент це питання вирішить, ну, тому що це дійсно така загрозлива тенденція для підготовки к опалювальному сезону, пане Валентине, для енергетичної безпеки. Але навіть парламент ухвалить в цілому, адже рішення сьогодні вкрай необхідне. Ну, от, власне, дехто з експертів говорить, що це, перш за все, тактичний, не стратегічний хід, ходимо по колу, оскільки все одно борги і далі виникатимуть. Тобто зараз частину спишемо, да, але вони будуть. Що це вам сюди треба кликати економістів, які мають розповісти, що нам робити з українською економікою. Тобто без підняття доходів населення, тобто підняття тарифів, воно буде вбивче для добробуту і для для функціонування, якщо ви хочете. Да? От, якщо ми будемо брати на прикладі підприємства. Якщо у вас зростає вартість енергоносіїв,
у вас зростає собівартість вироблення продукції. Так само у нас з вами. Ми маленькі такі підприємства, якщо у нас збільшується вартість комунальних тарифів, комунальної платіжки, ми, на жаль, не можемо там підняти ціну, да, і продавати дорожче. Нам потрібно десь отримувати додаткові доходи. І от проблема в тому, що саме не виникає таких джерел збільшення цих доходів, а перш за все мова йде про промисловий сектор. От промисловий сектор, на жаль, у нас не розвивається. А без розвитку промислового сектора говорити взагалом про розвиток економіки і про збільшення доходів, на жаль, не приходить. А чи є на сьогодні там певні джерела, щоб все ж таки знизити ціну на газ, хоча принаймні власного виробництва? Чи це тільки просто ідея, яка абсолютно не реалізована, популістичні чому? Заяви? Ну, дивіться, на жаль, у нас просто ціни на газ, вони стали таким квазіфіскальним інструментом. Тобто це представники «Слова народу», вони кажуть про те, от дивіться, там НАК «Нафтогаз України» в минулому році заплатив 120 мільярдів гривень податків до бюджету. Ну, тобто, прекрасно, а звідки він взяв ці 120 мільярдів гривень? 120 мільярдів гривень, які ми заплатили з вами, як споживачі газу. От звідки вони взялися. Так, давайте можемо балансувати. Тобто, прекрасно, там, коли кажуть, давайте, щоб НАК не був збитковим, це прекрасно, але ж давайте так, щоб ми з вами не були збитковими. А то у нас збитки також зростають кожні півроку, коли нам проголошують або нову ціну на газ, або там нові ініціативи стосовно зростання тарифів на електричну енергію, або на тепло, або на гарячу воду. От мова йде про це. Можна знизити ціну на газ. Можна робити міксовану, змішану ціну, виходячи з собівартості українського газу і виходячи з вартості навіть от ті шалені цифри, які я називав, які зараз є на європейських біржах, тому що ми споживаємо загалом, Україна споживає загалом 30 мільярдів кубічних метрів. Державна компанія «Укргазвидобування» видобуває половину, 15 мільярдів кубічних метрів. Ще 5 мільярдів кубічних метрів видобувають українські приватні компанії. Тобто ми з вами говоримо, що нам потрібно імпортувати 10 мільярдів кубічних метрів. Якщо скласти 20 мільярдів власного видобутку і 10 мільярдів імпорту, то у нас точно не вийде 12 гривень. Це ціна буде нижча і нижча навіть там, чим та, яка встановлена річна ціна. Ми вийдемо ще на нижче. Це можна зробити. Але має питання в тому, що держава має контролювати саме споживання газу, розподіл газу, балансування газу. Ну, тобто це має відбуватися під жорстким контролем, щоб не було ніяких зловживань, про які там люблять нам говорити. Хто у нас сьогодні це контролює? Нафтогаз? Ну, це НКРКП. НКРКП? Має контролювати. Нафтогаз має контролювати. У нас є оператор. Оператор бачить весь баланс газу в Україні. Хто, скільки, як, куди. Ну, тобто, це ж дані, які тобто в режимі. Тобто, у нас є всі необхідні структури для цього? Інструменти, структури, нормативна база, все існує. Питання в політична воля, щоб це зробити. І можна. Чи можна знизити тарифи? Можна знизити. Тобто, два процеси, які мають йти паралельно. З одного боку, це балансування тарифної політики, з іншого боку, це збільшення доходів українських громадян. За рахунок саме розвитку реального сектору, тобто промисловості. Угу. Ну, хочеться сподіватися, що в перспективі це питання буде вирішено. Дуже а чи буде вирішено питання по тепловим електростанціям, їх зношеність енергоблоків теплових електростанцій на сьогодні сягнула 90%. Вони відпрацювали свій ресурс, потребують значного оновлення на цьому заявив профільний, на цьому наголосив профільний міністр пан Галущенко. Ну, знову ж таки, це той виступ, де він говорив про тарифи на електричну енергію. Дуже хотілося б розуміти, яке бачення міністерства, що вони будуть робити далі. Тому що у нас більшість теплових електростанцій, вони знаходяться в приватній власності. Да? Тобто це компанія ДТЕК. Яким чином буде відбуватися або їх модернізація? Тобто у нас два питання. Да? Це питання оновлення безпосередньо самої генерації, тобто генеруючих потужностей. І друге питання – це екологічне. Ну, зрозуміло, ми все одно стикнемося з цим питанням. Що будуть робити? Як будуть робити? Логічно на що було переходити? Як би там не було, логічно було переходити на газ. Ну, це найбільш, от зараз ми бачимо, це європейська тенденція, це не наші вигадки. Та ж сама Польща буде переходити з вугілля на газ, тому що Європейська комісія вже не веде перемовин з Польщею, їх починають просто штрафувати. Йдуть накладення штрафів за використання вугільної генерації. І головне питання, хто буде це фінансувати? За рахунок яких коштів це буде відбуватися? Тобто якщо порівняти вугілля газ дорожче? Ну, газ безумовно буде дорожче, але він екологічніший.
Ну, знову ж таки. Ну, давайте не забувати, тут у нас багато говорить там про тенденції там водородної економіки і таке інше. Це треба мати на увазі. Я не кажу, що завтра там у нас все буде водород. Ну, це в перспективі, ні. Але в принципі ідея хороша. В перспективі чому? Тому що, ну, енергетика, ви розумієте, вона не вимірює там роками. Це десятиріччя. Проекти, які проєктуються, ну, я вам просто приклад наведу, мало хто про це знає. Ідея Північного потоку, от який ми зараз з вами знаємо вже, да, побудований Північний потік, вона виникла ще 1982 року. Ще за часів Радянського Союзу. І хіба обговорилося це питання? І виникла вона не в Німеччині, а виникла вона в скандинавських країнах, тому що скандинави дуже хотіли отримувати газ не через Німеччину, а напряму від Радянського Союзу. От така історія Північного потоку. Тому ще раз кажу, ну, розуміємо, да, 82-й і 21-й, майже 40 років пройшло до кінцевої реалізації цього проєкту, змінилися бенефіціари, змінилися цілі, але сама ідея, вона виникла 40 років тому. Тому ще раз не враховувати от ситуацію там з тією самою альтернативними варіантами, як водородна енергетика, або та ж сама альтернативна енергетика, як у нас кажуть, да, або енергетика з відновлюваних джерел, це потрібно мати на увазі, тобто балансуючи. Тому що у нас постійно ми впадаємо в крайнощі. Або все зелене, або все не зелене, або водородне. Ні. Тобто потрібний зважений підхід і потрібен баланс. Енергетика дуже полюбляє баланс і резерв. Все буде добре. А що робити з Північним потоком 2? Він уже практично добудований і, скоріш за все, буде введено в дію. От, власне, пан Галущенко, виступаючи з парламентської трибуни, наголосив на тому, що Україна розглядає Північний потік 2 як зброю. Це не питання економіки і комерції. Ну, от, власне, це один із напрямків. Потрібно вимагати застосування європейського законодавства до Північного потоку. А другий напрямок – це, можливе, питання повернення до ідеї консорціуму стосовно газотранспортної системи, щоб забезпечити якраз транзит території України. Ну, прекрасно. Не пройшло і 20 років, як ми вирішили повернутися до ідеї консорціуму. Я нагадаю, вона виникла ще за часів Леоніда Кучми у 2002 році, коли було підписано угоди щодо стратегічного співробітництва в газовій галузі між Російською Федерацією і Україною. Тоді ще за часів Кучми, і тоді виникла ідея створення консорціуму. Тепер давайте повертатися. Пізно. На жаль. Тобто консорціум не варіант. Я би займався, ну, тобто треба ставити не політичні гасла в якості мети, а треба ставити реальні завдання. Особливо для Міністерства енергетики. Тому що у нас є газотранспортна система. В якому вона стані – питання. Що потрібно зробити для її модернізації – питання. Тобто, якщо ми розуміємо, що Північний потік буде добудований, він буде працювати, що у нас зменшуються обсяги транзиту. Ну, тобто, давайте виходити з реалій. Ну, ми можемо там… Це не відміняє боротьбу з Північним потоком. Але окрім боротьби, реально дивимося на речі, потрібно ще займатися власними справами. А власна справа – це наша газотранспортна система, яку потрібно модернізувати. Або якщо хочете таке, проводити редизайн. Ну, тобто, зрозуміло, у нас зменшилися обсяги споживання газу всередині країни. Я вже казав, 30 мільярдів кубічних метрів. Ми колись споживали понад 100 мільярдів кубічних метрів. Наша газотранспортна система була розрахована на транзит 150 мільярдів кубічних метрів, і ми навіть за самих кращих обставин транзитуємо зараз 40 мільярдів кубічних метрів. Ну, тобто потрібно змінювати взагалі ідеологію і філософію, да, функціонування української газотранспортної системи з транзиту такого масштабного на забезпечення потреб власних споживачів. От я думаю, що треба виходити з цього, не виключаючи при цьому можливості, і от ми вже говорили, реалізації водородних проєктів, ну, тому що українська ГТС географічна, вона може бути досить цікавою саме для європейських країн, в першу чергу Німеччини. І я би не виключав цього варіанту і працював би в цьому напрямку. Ну, у вас не вийшло з транзитом, ми розуміємо там всі політичні перепони, які стоять зараз на шляху там, співпраці з Російською Федерацією. Давайте виходити, ну, тобто іскати альтернативні варіанти, які були не просто там мрії, да, от я хочу, щоб все було добре, всі бажають, щоб було добре. А я бачу, що от дивіться, йде розвиток, там, йде реалізація державних програм в тій самій Німеччині, давайте ми будемо якось включатися в цей процес. І я не виключаю, що
так далі ситуація і буде розвиватися. Дякую за цікаву розмову. Валентин Землянський, енергоексперт, був гостем нашого ефіру. Дякую, що були разом з нами. Залишайтесь на парламентському. Не перемикайтесь. Ми працюємо для вас.